Внаслідок обстрілу бойовиками міста Золоте Луганської області загинула місцева жителька. Терористи обстрілювали місто з установок «Град». У зоні АТО затримані двоє чоловіків, які за завданням терористичної організації ДНР коригували вогонь бойовиків і повідомляли про дислокацію і переміщення українських військових. Про це заявили в СБУ. Президент України Петро Порошенко підписав розпорядження про звільнення Миколи Литвина з посади голови Державної прикордонної служби. Відповідний указ розміщений на сайті глави держави. Відставку Литвина президент анонсував ще у жовтні. Новий генсек НАТО Єнс Столтенберг закликає російську владу використати свій вплив на проросійських бойовиків з тим, аби вони дотримувалися режиму припинення вогню на Донбасі. Як це робить Україна? Про це він заявив сьогодні на прес-конференції у Варшаві. Рубль побив черговий антирекорд. На московській біржі за $1 давали 40 рублів, вперше в історії. Євро теж зріс до 50 рублів і 13 копійок. Знецінення російської валюти відбувається через санкції Заходу та здешевлення нафти на світовому ринку. Нині ціни на чорне золото вже набагато нижчі рівня, необхідного для підтримання держвидатків Росії.